Всіх вітаю! Сьогодні після тривалого очікування маю для вас огляд або порівняння двох найбільших магазинів з продажу онаші тут в Віннопезі. Звісно, не найбільших по розміру, але 100% за кількістю локацій. І не тільки в Віннопезі, але також по всій Канаді. З першим ви вже напевно знайомі, якщо бачили мої попередні огляди. Магазин під назвою Tokyo Smoke має цікавий та молодіжний дизайн. Відверто кажучи, дуже футуристичний. По цьому магазину можна бачити еволюцію сприйняття марихуани в суспільстві. Що 10 років тому виглядало дуже вульгарно, де на чорному ринку треба було купувати цей пакет з шишками і вже потім в домашніх умовах вирішувати, яким чином вони будуть застосовуватись, тепер переросло в магазин з футуристичною та мінімалістичною стилістикою, де чітко видно кожну секцію товарів. До речі, товари розділяються як на сам тип застосування – косяк, напій, шишки, капсули та їжа, так і на різні ефекти – ТГК сатіва, ТГК індика та КБД. Септо ми можемо бачити, що існує полиця, де продаються духмяні шишки. Потім на наступній полиці це косяки та вейп, яких тут безпосередньо немає, але присутній детальний опис, де файним шрифтом видно, яку кількість ТГК або КБД має кожен товар. Та в яких типах застосування доступний цей сорт. І також його бренд та назва. Також варто зазначити, що магазинів Tokyo Smoke дуже багато, і кожен з них має спільну ідентику, але іноді можна побачити більшу кількість товарів на полицях, і вже біля них стоятиме опис. Також, окрім марихуани, в магазині продають мерч та дуже дорогі девайси для споживання наші. Але якщо молодіжна стилістика вам не до вподоби, ласкаво просимо в, як я його люблю називати, Massimo Duty, тільки по продажу трави, магазин під назвою Tweed. Стриманий дизайн, вітражі, де можна побачити товар, та навіть в якомусь сенсі зроблений акцент на більше літні товари, як, наприклад, легендарний вулкан, напевно, самий потужний та дорогий девайс для куріння, та, звісно, найкрутіший вейпорайзер Mighty. Але мені найбільше подобається холодильник з різними напоями. Дуже лаконічно виглядає. Навіть не скажеш, що для людей, які не мають досвіду з канабісом, один з цих напоїв може їх відправити на глибоку подорож по Deep Space або глибокому простору їх думок. Варто також зазначити, що Tweed та Tokyo Smoke мають спільного власника. Тому в цьому випадку Tweed є магазином для людей, які застосовують траву в медичних цілях, або вважають, що в магазині з дуже молодіжною стилістикою їх можуть погано проконсультувати. Що, звісно, не так, бо в обох магазинах бартендери дуже освічені та допоможуть з будь-яким питанням. Я, як поціновувач трави, люблю з ними просто спілкуватись на улюблену тему. На цьому все. Я, до речі, вже місяць в Канаді та важко описати, наскільки мені тут подобається. Цей фактор, ваша підтримка та файний сатівний косяк дають мені енергію на монтаж цих епізодів. Тому не забувайте підписуватись на Instagram та YouTube та залишайте ваші коментарі, як я можу покращити випуски. Всім 4.20 і побачимо, на що я робитиму огляд далі.